Зібрались на позачергову сесію районної ради депутати перш за все через критичний стан доріг. Райрада отримала розпорядження від губернатора про скликання сесії з питанням звіту про виконання розпорядження голови ОДА по ремонту районних автошляхів. Як відомо, з нового року дороги, що були на балансі області, перейшли на баланс району. Геннадійович Москаль з листом про те, щоб заслухати звіт голови адміністрації Гайдая Сергія Володимировича по питанню оцінки роботи по дорогах. Втім, майже 19 мільйонів гривень, які виділили на утримання 38 доріг району, досі не освоєні. До слова, з них 5 мільйонів 300 тисяч мали піти на поточний, ще 15 мільйонів 500 тисяч – на капітальний ремонт. На сьогоднішній день вже зроблено два проекти і передано в область. По одному, наскільки мені відомо, по одному проєкту буде повторний тендер проводитись. Багато проєктно-кошторисної документації робиться одночасно по всій області, тому не встигають фірми. Кошти на виготовлення проєктних документацій, за словами голови районної ради, виділяли як минулого, так і цього року. У 2017 році 12 жовтня прийняли програму про внесення змін до програми про будівництво капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачського району на 17-21 роки. На цю програму ми виділили до 400 тисяч. У грудні додатково було добавлено ще там нам 500 тисяч. З нового року ми пару раз доповняли цю програму. Там за рахунок пішло і сільських рад. 2 мільйони, по-моєму, у нас. Це власні кошти, які ми давали на ці дороги. Але тут пояснювали, яка ситуація, чому воно так відбувається. Після звіту голови РДА у присутніх виникло чимало питань по окремих напрямках проблемних автошляхів. Я ніде не бачу, щоб лавки десь проходили. Сільрада третину зробила свою частину. Дай ще треба робити. Дивіться, середина липня. Тобто в нас попереду ще добрих 3 місяці. Минулого року, коли були в нас на сесії, сільрада і митниця, всі запевняли, що кошти є, виділені, і до кінця 17-го року до ліса. На даний час ми бачимо лише до депутатів цієї кошти. Голосування щодо визнання роботи голови РДА задовільною або ж незадовільною питання ремонту та утримання доріг провели поіменно. Кожен депутат висловив свою позицію персонально. Визнати роботу незадовільною. Хто за таку пропозицію? Прошу, голосуємо. Знову Антоне за. Бігунець за. Білорудик. Проти. Чи я? Проти. Боги Олександр. Проти. Проти. Гайдай Сергій Володимирович. Не голосую. Гревич Михайлович. За. Грабій Петрович. За. Гузарець Світлана Сергій. За. Данканич Андрій Андрійович. Проти. Проти. Данкавич Василь Юрійович. Проти. Деркач Іван Семенович. За. Дешко Павло Іванович. За. За. Король Наталія Іванівна. Проти. Ліба Василь Петрович. Утримався. Лисечко Євіка Іванівна. Утримався. Малеш Валерій Базилович. За. За. Марія Лисовик Васильовна. За. Миколаївець Марія Юрійовна. За. Меденець Юрій Ліч. За. За. Михайло Іван Петрович. За. Не спіши. Меденці за, так? Да, Меденці за, Миколаївець за. Михайло Іван Петрович. За. Мучичка Іван Ярослав. За. Пайдай Юрійович. За. Пашкуляк Артур Васильович. За. Пашкуляк Василь Васильович. За. Леша Василь Васильович. Проти. Проти. Сидор Ігор Іванович. За. Фехтов Володимир Емельович. Проти. Проти.
Тухол Іван Васильович. За. За. Чекаль Євген Євгенович. За. Шкова Сергій Андрійович. За. За 20, проти. Сім проти. Сім. Утрималися. Значить, оголошую результати. За визнання роботи незадовільної 20 голосів, проти 7, утрималось 2, не голосував 1. Таким чином, рішення про визнання роботи незадовільної прийнято. Тож більшість депутатів визнали роботу голови РДА в напрямку ремонту доріг незадовільною.